Привіт всім ютуб-глядачам, всім, хто зараз дивиться мій канал, підписуйтесь на канал. А ми продовжуємо вивчати інструменти в програмі Adobe Flash Professional. На даний момент я тривожу, що так як вона мені сам більше подобається, версія CS 5.5, тому будемо розглядати всі інструменти і взагалі вивчати іменно цю версію програми. Відкриваємо новий документ. Ось. Попередній раз ми закінчили олівцем. Олівцем. Але ще так трошки. Зараз ми будемо вчити ось цей інструмент. Deco Tool. Кнопочка U. Зараз ми будемо його вивчати, тільки ще трошечки. Вернусь назад, нагадаю, одну штучку я собі нагадав ще. Значить, як в заливці, проста стрілочка на V, кнопка V англійська, зараз включена. Як нею не тільки виділяти, я ще забув розказати. Попереднього разу я записав дуже багато інструментів. Треба було то все якось поштучно, один, другий, третій. От мені дали слушну пораду, дуже дякую за пораду. Ось. І тепер я буду кожен інструмент просто окремо робити чуть коротше відео, але от взяв один інструмент і розказав. Все, починаємо. Верніше, ще то, що я говорив, розкажу щось, як стрілочкою з кнопочкою V, Selection Tool. Як нею ще можна керувати от заливкою, як маніпулювати, як дуже зручно. До речі, взнав я цю штуку років 5 пропрацювавши, щось так от, раніше я щось, я іменно, ну, чим більше працюєш, тим більше взнаєш. Раніше не знав. Значить так, беремо на букву, нажимаємо R, кнопочку R, зажимаємо Shift і зробимо квадратик. От такого у нас кольору вийшов квадратик. Ми зараз поміняємо якийсь колір. Тому що нажимаємо кнопочку G. Ой, G, стоп, K. K та заливка. От така, от хай буде у нас колір. Два рази. От один раз клікаємо, бачите, виділяється тільки одна лінія. Як двойний клік, виділяється все, і тоді кнопочкою Del видаляємо. Так, і значить до чого я? Виділяти, значить, selection. Є лосо, це воно виділяє фігурно, а от стрілочка V виділяє об'єкт, от, як вам потрібно. Та? Отак. Ось. А тепер про ті маніпуляції ще говорю. Якщо ми візьмемо так, от, за край об'єкта, получиться отака штука. Ми просто беремо, і от як там є в Bézier, ті всі вигинання ліній, ми просто отак от вигинаємо. Беремо і вигинаємо лінію. Коригуємо, робимо так, як треба. А то, що я хотів розказати, 5 чи 4 роки я пропрацював тоді, бо в цілому то я 8 років вже як працюю. І через аж 4 роки нечайно, чисто випадково, ніде не лазив. Я думав, що я вже знаю і все. Працював 4 роки, думав, що все вже знаю про флеш. Оказується, таку от штуку знав. Коли зажимаєш Alt, от. Коли Alt не зажатий, ти вигинаєш, от, якби, вигинаєш ту лінію, той край, з який ти схопив. Якщо зажати Alt і потягнути, виходить, ми додаємо точку. І от що виходить. Тобто, якщо ви не маєте графічного планшета, ось, і ви мали якийсь ескіз, і по тому ескізу треба вималювати поверх там заливку. От ви можете в такий спосіб, вам треба десь додати точку. Наприклад, от тут у вас виходить от така уже лінія, а вам треба було, щоб оці края були більш кругленькі. Так все дуже легко. Зажимаємо Alt, тягнемо, робиться гостренька точка, а тут уже тягнемо кругленьку лінію, так як вам було потрібно. І виходить, от така красота. Все. Все, з тим закінчили. То, що з попереднього разу, то, що я забув про стрілочку. Ось. А тепер беремо, вивчаємо ось цей інструмент, який називається Deco Tool, і кнопочка в нього U. Англійська кнопка, чи U, U. Кнопочка. Ось.
тут на нього прийдеться, тут дуже багато всяких штук. Просто дуже багато всяких штук. От дивіться, що буде? От зараз настройки по замовчуванню. Налаштування по замовчуванню. Що буде, якщо я просто нажму? От я нажав, і от пішла така от заливка, анімація, навіть не знаю, як вона називається, але вона буде йти і зальє весь екран. Якщо ми візьмемо кнопочкою N, намалюємо якусь його, обмежимо, ну тобто, допустимо, що у вас там якась є уже щось намальована, якась форма, і вам треба, знову нажимаємо кнопочку заливка, стоп, не заливка, кнопочку U, оце от, олівець такий дивний, нажимаємо, і от що воно виходить. Ми можемо ще десь поправити, десь щось дожати, домалювати. От так, так він працює. Це одна тільки його функція, чи що? Це тільки одна його така функція. Там ще дуже багато різних є, тобто на налаштуванні, підналаштувань. Наприклад, допустимо, бачите, можна змінити колір. От ми міняємо колір на голубенький, так? Нажимаємо кнопку R, квадратик, і зробимо, щоб воно малювалося без заливки. Отут. Тому що без заливки. Нажимаємо Shift, малюємо квадратик. Нажимаємо кнопку U, той інструмент, який нам потрібен. От, бачите, вже листочки стали сині. Тобто, давайте ми їх зробимо навіть червоні, щоб зовсім було вже не сині, а червоні, щоб зовсім відрізнялось. От. Бачите? І червоні. То відповідно, жовті то квіточки, а зелені це оці от гілочки тих квіток. Так. Це якісь, бачите, обертання. Тобто можна налаштовувати обертання тих всіх приколів. Розмір 100%. От якщо ми візьмемо знову R. Квадратик собі. Знову кнопочку U. І розмір ми зробимо. Або навпаки, зробимо маленький. Що у нас вийде? Бачите, виходить. Що виходить? А, бачите, воно в межах екрану, воно тільки в межах розширення вашого того екрану, який ви зробили, воно тільки працює. Тобто, якщо я створю, виходить, квадратик десь отут, і схочу його залити, то в мене нічого не вийде. Отак воно працює. Бачите, всюди є якісь свої обмеження, якісь. Приколи. Придеться пересунути на сцену, тоді нажати кнопочку U, зажати, вималювався малюнок. Тоді рамку ми можемо і стерти, потім вона вже нам не потрібна, по суті. І от так от перекидаємо. Перекидаємо вже куди хочемо, ставимо, поки що на сцені не треба, ми його ставимо з боку. На рахунок попередніх пікселів, чому попередній раз, коли я нажимав Ctrl-Plus, коли збільшував, зумив екран. Чому в мене робились пікселі вже на 400? Тому що там була включена прив'язка Snap to Pixel, до пікселя. От коли включаєш прив'язку до пікселя, включається така сітка. Сітка, от якраз один кубик, це якраз і є той піксель. От тому така була і картинка дивна. Я просто забув, тому що давно то не включав, подивився, ще раз задав. Ось. Зараз я то виключу. І як ми будемо збільшувати, у нас тих кубиків не буде. Все буде нормально, гладенько. І векторно. Так. Добре. Як бачимо, той інструмент малює зразу в групі. Тобто ми йому форму задали, воно в ній намалювало, але воно має свою якби, гру, воно зразу малює в групі. Заходимо в ту групу, що ми бачимо? Більше. Що ми бачимо? Що це воно малюється все олівцем, олівцем. І це олівець. От так воно працює. І квіточки, це є олівець, це все олівець. Цей символ є олівцем зроблений. Так. Так.
зменшен олівцем. Добре, нам його теж не потрібно. Що там можна ще? Жмемо кнопку У. Можна ще. От можна вибрати символ. Можна вибрати символ на все, крім, я так зрозумів, що крім гілочок. Тобто, я так зрозумів, що на гілочку символ вибрати не можна. А ось на квіточку, тобто можна намалювати замість квіточки щось своє. І можна замість листочків намалювати щось своє. Ось. І воно таке буде. Зараз ми спробуємо. B, Ctrl-Z. Спробуємо щось намалювати. Зараз, секунду. Якусь козябринку. Малюємо. Нажимаємо кнопочку B. Включається у нас пензлик. І що ми намалюємо? Ну, наприклад, ми намалюємо от такого смайлика. Б. Смайлика. Малюємо очі. Малюємо ротик. Ось такий чудовий вийшов смайлик. Який гарний і прикольний. Так, вийшов у нас смайлик. Щоб він не був такий зовсім ніякий, ми йому зараз армію дамо. Ми цю лінію зробимо трошки іншою. З такою. Та. От такою навіть, я би сказав. Так, а серединку ми зальємо, ну хай буде, ну хай, ні, це заржавий. Серединку от таким зальємо. Так, от вийшов такий смайлік, колобок такий якийсь. Добре. О, є. Заганяємо в символ, нажимаємо кнопочку F8. Пишемо смайлік. Я так і пишу. Англійською я не добре знаю, але пишу англійськими буквами. Пишу. Смайлік. Смайлік. Стоп, букви S нема. S. Смайлік. Все, окей. Ось у нас з'явився той смайлік. До речі, напевно, я забув, що напевно треба. Нажимаю Q для трансформації, зажимаю Shift і Alt. Shift і Alt, і воно, бачите, зменшується всередині заливка по центру точки. Тому що якщо тільки Shift, це воно буде вам не по центру символа збільшуватися. Якщо зажати Alt і Shift, тоді буде це менший той смайлік, або маленький. От такий хай буде. Добре. Значить, смайлік у нас є. Ще намалюємо якусь. Так, де у нас кольори? А, кольори. Ну, добре. Колір ми можемо і це хапнути. Чіп, і все. Піпетка – це кнопочка I. Добре. От один у нас символ. А другий символ буде зайчик. Зайчик такий вухарий, смішний зайчик буде. До речі, не обов'язково малювати в зайчику. Зайчику не обов'язково малювати повністю. Флешка така штука, що дуже класно, дивіться. Виділяємо те, що ми намалювали. Ctrl-C, Ctrl-Shift-V. Тоді нажимаємо Modify, Transform і Horizontal. І в нас скопійована частинка вже зеркально відобразилась сюди. Ми її просто відсуваємо. І от маємо такого зайця побігається. Намалюємо йому тільки носа і все. І у нас зайці є. Ось так. Ось такий ніс. І все, добре. Зайця зараз ми зальємо. Зайця ми зальємо кольором якимось таким синеньким, не знаю. Синеньким, але сіреньким поки. Ось таким.
Заливаємо зайця. Ставимо. Очки хай будуть біленькі. Ой. Ctrl-Z. Ctrl-S. Ой. Ну, нажимайте Ctrl-S. Все, що робите, нажимайте Ctrl-S. Я нажимаю Ctrl-S, мені відкривається там якийсь там урок, так? І я поставлю урок. Ну, цифру 3. На всякий пожарний з мережем. Так. Все. Ні, не все. Ще носа йому замалюємо. Ніс теж треба замалювати, правильно? Все, о. Все, заяць є. Ми його зразу зменшимо, нажимаємо Q. Зажимаємо Shift і Alt і тягнемо. Такий маленький зайчик. Тепер нажимаємо F8. І пишемо. Заяць. Отак от, заяць. І зберігаємо. Значить, дивимося далі. Тепер, щоб було цікаво. Ось наш заяць. Ось наш колобок. Спай. Вийшов якийсь колобок. Добре. Це неважливо. Ось це чорновики. Тепер нажимаємо кнопочку R. Робимо. Виключаємо заливочку. Робимо якусь область, де у нас то все буде робитися. Нажимаємо кнопку U. Або U англійську. І отут, де символ, от, де були листочки, ми поставимо от зайця, хай буде нашого, хай буде зайця. А там, де були квіточки, ми поставимо цього колобка. От можна вибрати. Так, є. І що у нас виходить? Як ми бачимо, о, дивно тільки, що зайців багато. І один виліз, до речі. А от колобків чомусь дуже мало. Оце дивно. Оце чомусь дуже дивно. А чому? Це мені трошки дивно. З чим тут звемо? Може тут трясотку поставити? Так, робимо ще один квадратик. Знову кнопочку U. Щось зайців так багато. Може там просто не влізає? Може просто не влізає? Давай подивимося. Знову R. І знову R. І кнопочку U. Ага, ти диви, бачите, що вийшло? Я нажав цю галочку Animate. І все, що там робиться, воно ще й мені 69 кадрів зробило анімацією. Все, що я там понажимав. От, бачите? Тобто, то, що я й говорив. От так буде робити вогонь, потім ми до нього ще дійдемо. Іменно цим інструментом. Так, що таке? То викинемо. То нам не потрібно. Інструмент DecoTool. Кнопочка U. Так от працює, якщо нажати, дарма то все. Видалим. Зажимаємо ліву кнопочку миші. На останньому кадрі виділяємо докін, до якого кадра нам потрібно. І нажимаємо Remove Frame. Викинути. Все, нема. Лишився знову тільки перший кадр. І оця от одна якась єдина рисочка. Я так і не зрозумів, чому нема. Давайте вивчимо питання. Значить, інструмент я знаю, ну і так як я ним не працюю, тому що для професійної роботи того всього не потрібно. Ніяких тих всіх олівців, ніяких тих всіх тулів, то все, ну, придумали програмісти, молодці, звичайно, але то все в роботі не потрібно. То все взагалі не використовується. Але покажу і розкажу. Давайте розбиратися разом. Так. Значить так. Чому заєць? А якщо ми так поставимо? Ага. Стоп. Назад. Кнопочка U. Треба відключити галку Animate. Угу. Щоб такого не робилося. І робимо ще раз.
О, бачимо. Значить, виходить, що? Через те, що заяць такий у нас великий, через то колобки не вміщалися. Тобто, якщо ми візьмемо, знову нажимаємо кнопку U, відкриваємо DecoTool, нажимаємо R, робимо область, щоб нам не було того всього дуже багато. Знову нажимаємо U. Якщо ми візьмемо того зайця, побігається, і всередині ще трошки зменшимо. До речі, можна, так як я говорив, нажимати Q кнопку, потім зажимати Shift і Alt і зменшувати. Так? А можна на панелі Transform. Можна на панелі Transform виділити нашого персонажа. Отут зажимаємо, ну, разом з колоточкою, щоб і там було включено. Щоб і туди-сюди воно зменшувалося, збільшувалося. Зажимаємо на соці, нажимаємо Enter, воно виділилось. І потім беремо Shift для того, щоб переключати десятками, а не по 1%. І отак от. Видно, дуже маленький, чи що. Він зразу зник кудись. Ще раз. Дивно. Заяць, ти чого? Ти чого? Заяць. О! Дивно, чому воно не видно. Воно мало би бути видно, а воно чомусь. Воно щось не показує. Дивно, дивно. Дуже-дуже дивно. Ну, добре. Хай буде так. Давайте зайцю моську сплющимо. Щоб він був якийсь трошки менший. От дуже дивно. Що це таке? Якийсь баг чи що? Воно не повинно зникати. Оце якийсь баг. Я ж такого щось не пригадую. Дивно. Коли соваємо якийсь об'єкт, от коли соваємо ж такої, теж є, ти диви, якийсь баг. Ну добре, не менше з тим, то не важно. От ми зменшили зайця. І пробуємо зробити ще раз. Включаємо кнопочку U. Вибираємо зайця. Заяць. І нажимаємо. І що? І щось нічого. А чому? В чому проблема? Тут заяць, тут смайлік. Все правильно. Щось воно все попідвисало. Дуже дивно. А! От в чому прикол. От, бачимо, зараз і зайці видно, і... А ну ще раз проведемо такі. Зараз ще раз таке зробимо. Можливо, оце от... Трошки меншу область, можливо... Можливо, через те, що область і через те, що знімається відео, оперативка вся зайнята. Тому, коли я зайця там коригував, там то все масштабував, тому його теж щось якби не хватало. І зараз щось воно не прораховує наглядно. Зараз зробимо меншу зону дії і ще раз. Угу. Видно, такі оперативки не хватає. Ну, от так якось воно, бачите, працює. Значить, так, спробуємо ще разочок. Включаємо R. Вибираємо якусь зону, включаємо U. Ні, не дивно. Чому воно так стало працювати? Дуже дивно. Добре, спробуємо. Той же самий інструмент, але і тут так само. Дуже дивно. Чому воно так працює? Менше з тим. Якщо візьмемо тут смайлик і там смайлик, два смайлика, у нас вийде. Збудеться кругом самі смайлики. От так от працює цей інструмент. Як ми бачимо. Це не цей весь інструмент. Це тільки одна його настройка. Одне налаштування так працює. Йдемо далі.
Це був якийсь Вайнфілд. Є Грайтфілд. Робимо Грайтфілд. Що тут у нас вийде? Ага. Бачите, тут вона заливає. Заливає, рівно розпозначає. Так, також заливає якусь площу. Ну тут класно, якщо у вас є якась текстурка. Якщо у вас є якісь символи, вам треба, щоб вручну то не розпіхати. Але вам треба, щоб воно однаковенько все вистроєно, вилаштовувало. То так воно працює. Зараз ми спробуємо. Зараз я нажму паузу, перезагружу флеш. Спробуємо ще раз, бо щось воно, видно, оперативки не вистачає. Забивається все відео. Так, ось я перезагружу флеш. І тут, як ми бачимо, крім того, що можна вибрати новий документ, прямо от на цій панельці можна вибрати ті файли, які недавно були відкриті. От ми вибираємо цей урок 3. От тут нічого немає, але відкриємо цей файл. Добре. Тут у нас вже є ті наші символи. Так, беремо R, виключаємо заливку, робимо зону якусь там, область, яку нам потрібно. Знову беремо кнопочкою U, нажимаємо той інструмент, який нам потрібен, це Deco Tool. Ось, і значить, пробуємо брати оцей другий. Як ми бачимо, тут значить, 1, 2, 3, 4. Тут можна брати 4 символи, 4 символи. По 20 пікселів. Бачите, оця штучка це горизонтальна відстань між об'єктами, це вертикальна відстань між об'єктами. А це розмір всього, напевно. Зараз ми спробуємо. О, що у нас вийшло? Замість кожного цього квадратика ми можемо зробити якісь об'єкти, причому 4, вони будуть чередуватися. Зараз 4 нема. Ну, я можу показати на прикладі двох. Там, наприклад, ми беремо того ж самого зайця. Тут ми беремо зайця. Тут ми беремо отак. І пробуємо. От що вийшло. Значить, і за цих двох квадратків також можна. А, до речі, в принципі, давайте ще й там зробимо. Або. Зробимо так от зараз ми. Ми візьмемо, дублюємо ці символи. Значить, як дублювати символи? Без команд, тому що протягом тих роботи з флешем, з програмістами, якими я працював, по ходу роботи, ну, ви теж старайтеся, якщо ви будете працювати в парі з якимось програмістом, обов'язково, якщо вам приходить якась ідея в голову, а чи можна так зробити, а чи можна, щоб, наприклад, виділити, от мені просто під час роботи весь час виникала потреба якась, що як би собі покращити роботу. Ось, і ви питаєтесь програмістів, тому що як той програміст, який мені написав ті скрипти, якими я користуюсь для полегшення праці, Тут не всі, тут є пара стандартних, але штуками 4-5, які він мені написав, я користуюсь постійно для полегшення праці. В общем, я до нього підійшов, кажу, мені от треба, наприклад, щоб я не кожен поокремо дублював символ, а всі оці, які є на сцені, я виділив і нажимаю команду дублювати, і воно мені їх дублює, там робить копії. Це пришвидшує роботу, це дуже пришвидшує роботу. Так само, як і замінити один символ на інший, або можна по одному, якщо стандартно, а якщо написати скрипт, то можна виділити всі на сцені, які є символи. От, допустимо, у вас є анімація, і тут кадрів 50 однакових символів, які там рухаються. Він один і той ж самий, але він по ходу рухається. О. То щоб їх всіх виділити, щоб не кожен окремо нажимати, а виділити і поміняти і потім нажати на якийсь в бібліотеці, який вам потрібен,
Це треба вже писати скрипт. Тут такого немає. Це говоріть з програмістами, весь час спілкуйтесь з програмістами. Це і вам полегшить працю, і йому полегшить працю. Це, ну, коротше, набагато буде краще і вам працювати, і йому. Треба весь час спілкуватися, радитися з програмістами. Так, про що я говорю? Значить, дублювання символа. Не просто скопіювати. Просто копія, це ми зажимаємо або Alt і робиться копія. Або зажимаємо Ctrl і тягнемо, і робиться копія. Але це копія, це той ж самий об'єкт. Тобто, якщо ми заліземо сюди, і ми отак зробимо квакозябру таку. Бачите? Ось. І тут риска також зникла. Зараз я ще раз покажу. От якщо легенько так візьму. О. І там така ж сама риска. Бачите? Це якщо копія. Якщо клон. Ну, той ж самий символ. Просто здублювали. Скопіювали, верніше. А якщо дійсно дублювати символ, зробити інший, це без скрипта робиться ось так. Виділяється символ. Потім нажимається кнопочка Snap символ. Тоді, якщо ви хочете його замінити на якийсь інший, ви просто вибираєте, нажимаєте ОК. Якщо ви хочете якраз дублювати символ, зробити його копію, не клон, якби що один і той ж самий, а зовсім інший, це нажимаєте отут. Получається таке, можна перейменувати в інше, можна, воно до всіх робить копія 1, копія 2, стандартно лупить копія. Можна підписати смайлик 2, наприклад. Так? Можна нічого не підписувати. Як вам, не знаю, як вам подобається. Ось, получалось копія, ми нажимаємо ОК. І ось у нас вже тут друга, тобто два однакових ніби тих смайлика, колобка. Але вони вже різні є об'єкти, в різних символах. Тому, якщо я зайду і тут почну щось редагувати, ця вже зміна на цьому не відбивається, вона не повторяється, тому що це вже рахується інший символ. От в чому різниця. Просто пересунути і значить, дійсно здублювати. Ось. Добре, раз, це у нас інший. Цей ми зробимо колобок зелений, ну, щоб по-різному було. Так само здублюємо. Так, зажимаємо Ctrl, перетягуємо. І зараз ми його також дублюємо. Робимо його копію. Окей. І всередині колір поміняємо на якийсь. На якийсь, хай буде червоний. Отакий. Є такий. Все, ось ми маємо в бібліотеці 4 різних символів. Нібито подібних, але вони різні. Бачимо, тут я замальовую, і сюди вже воно не міняється. Якби я просто отак перетягнув з зажатим контролом і пальтом, і тут заліз, поміняв колір, то б і тут помінявся. А ми його здублювали. Ми нажали Snap символ, тут нажали дублікат символ, і воно здублювало. Ось. А щоб отак взяти, виділити і всі дублювати, це вже треба скрипт. От мені програміст написав дублікат cell. Здублювати виділене. Тобто вони всі стануть копіями, щоб по одному не багатися. Це дуже-дуже зручно. Тому, значить, такі коди, можливо, десь є в інтернеті, можна пошукати різні такі скрипти, команди. Ну, якщо немає або щось, звертайтесь до програмістів. Якщо програмісти шарять, і досить в них рівень гарний, то як цей програміст Сергій, до речі, привіт тобі, Сергій, якщо дивишся, до сих пір користуюсь твоїм скриптом, дуже класно, дуже зручно. Ось, дуже тобі дякую. Відхилення, то, що ми трошки відійшли від теми, значить, розповів, ну, продовжимо. Ось у нас є 4 символи. Нажимаємо кнопочку U. І заміняємо ще й ці символи. Беремо копію колобка і копію зайця. От, і дивимося, що у нас вийде зараз. А от що у нас вийшло зараз. Бачите, бачите, як цей інструмент ще можна використовувати. Добре, дивимося ще.
Попробуємо змінити плотність. Давайте попробуємо зробити тут 10. Знову ж таки, нажимаю Enter, зажимаю Shift і просто отак от робимо. І тут так само Enter, все. Щоб не вписувати там 2, шукати, щоб просто виділив, зажав Shift, стрілочку вниз або стрілочку вверх. Робимо. От вони вже плотніше сидять. Бачите? Так, викидаємо. Зберігаємо. Бачите, от, дуже класно. От, попробуйте. Зробили якусь операцію, Ctrl-S. Зробили якусь операцію, Ctrl-S. Муся рука. Рука муся набитися. У мене, наскільки я вже замічав, після п'яти навіть, п'ятий, це був п'ятий рік, це якраз останній рік, як я працював в Арбузі, в мене вже було, я сам з себе сміявся. Тому що я сижу, малюю якийсь ескіз, набросок, якийсь скетч на листку, не на планшеті, не на комп'ютері, а просто малюю на листочку, щось намалював і шукав, було таке, що шукав Ctrl-Z, щоб відмінити. А пару раз було таке, що шукав нажати Ctrl-S, щоб зберегти то, що намалював на листку. І потім все, спочатку думка така стрільнула, а потім зразу сижу і сержу. Да, ну, от до такого має у вас дійти. Тобто, наскільки має бути автоматично, ви маєте не замічати, чи ви на комп'ютері малюєте, чи на листочку, але має Ctrl-S нажиматися. Тобто, у вас воно має такий автоматизм виробитися. Тоді буде все класно, і не треба буде ніяких автосейвів, які тільки псують, як я в попередньому відео розказав, псують тільки життя своїми багами, своїми вилітами лише. Добре, пробуємо, що ж там можна ще. Значить, зробили. 100%. Поставимо 50. Давайте 50. Бачите, це розмір самих об'єктів. От воно як воно вже виглядає. Ну що, цікаво, цікаво. Причому, якщо залізти туди всередину, ось це кожен символ. Бачите, це є кожен. Це воно все в символі, бере з бібліотеки, все шикарно. Шикарно працює. Якщо десь таке потрібно, ну, використаємо. В принципі, можна, якщо іменно от вам треба на площу там якусь там прямо на робочий стіл і порозкидувати там хаотично якісь там об'єкти, чи ні? Чому ні? Беріть цей інструмент DecoTool і вперед. Так. Значить, дивимося, що тут ще є. Ще є якась така от опція. Причому тут аж 3. І щось тут можна нажимати. Зараз будемо пробувати і дивитися, яка різниця. Угу. Значить, от таке щось вийшло. Далі йдемо. Тепер зажмемо це. Рандом. А, бачите, тут Paint over Edge. Немає поняття, що таке, але от рандом, це вже поняття. Воно рандомно вибирає. Різні мають бути параметри. Ага. От як ми бачимо. Різниця, так? Дивіться. Зараз ми це відсунемо свою скалечку. Що вийшло? Бачите, яка тут десь зайці, десь колобки, воно отак от показує, а тут, до речі, тут воно вилізло за рамки. Тут воно вилазить чуть-чуть за рамки. От в чому різниця. А тут рандом включається. Не по порядку, а як попало воно їх розкидає, що то теж дуже класно. Якщо ви там робите, наприклад, як цей інструмент, на мою думку, можна використати. Якщо ви будуєте якусь травичку, так? Ми намалювали собі там 4 символи чи 3 символи травички якоїсь там. І якась у вас є ділянка, яку треба залити. Ви футнули там, рандомно порозсипали і вже маєте траву якусь там. Спочатку якусь там плашку собі намалювали зелену. Намалювали тут кусок зеленої заливки в групу чи як. Поверх неї створили отаку от штуку з травичок і маєте, виходить, маєте траву. Добре. Йдемо далі, дивимося, що це таке. Виготовився сам. Так. О, я придумав, зараз ми спочатку включимо. Ми включимо так, і подивимося, яка між ними різниця. Ага. Бачимо наглядно. Бачите, перша якби опція. От, паттерн. Ось так виглядає, ми їх поміняємо місцями, тому що це перша. Це якщо рандомний включений і всі ті галочки. Це друга опція. Друга, воно вже накосо йде. Тут колобки ті всі. Перший, другий, третій, четвертий символ. Воно так, перший, другий, третій, четвертий.
І виходять такі лінійки. Тут самих зайців, тут самих колобків, тільки різнокольорових. А тут уже, бачите, воно виходить накосо то все. Добре, включаємо третю. Включаємо третю. Фуд патерн. Фуд. Давайте фуд подивимося. О, ще якось. А, воно ще й круте. Воно ще й круте. Бачите, цей фуд, це ще й оберти йдуть. Тобто, я все збільшу. От перший рівненько, другий рівненько, но скіс уже пішов. І третій скіс, але ще й крім того крутить об'єктами. Тут, напевно, четвертий можна було ще передумати. Тобто, щоб так же само, як тут вони йшли, але також навколо своєї осі, щоб вони крутились, було б непогано. Виходить, якщо ми хочемо хаотично, щоб зайці були покручені, то вони у нас вийдуть тільки от під таким от кутом. Так рівненько не вийде. Нічого. Це все, я розказав, це все один той самий інструмент. Кнопочка U Deco Tool. Це ми вивчили тільки в тому інструменті, якби, ну, другий інструмент в інструменті, не знаю, настройка, друга налаштування в тому інструменті. От. Перша малювала квіточки, друга от малює такі от фігури. От чотири символи можна заганяти, і от таким чином воно робиться. Йдемо далі. Вчаємо третій, треба швидше, а то зараз вийде, що я там пів інструментів розказав за півтора години, а зараз вже година буде, чи скільки воно там. Добре, йдемо далі. Symmetry brush. Да, вимова в мене. Symmetry brush. Симетричний пензлики. А, ой, це класна штука. Це дуже кльова штука. Зараз я покажу. От ця штучка дійсно прикольна. Цього я користувався. А я думав, що цим інструментом зовсім. Цього я користувався як? Зараз ми покажемо. Значить. Я трошки, правда, не прям. Ага, це сам кут. Ага. Бачите, включається пензлик. Наприклад, от квадратик, от нас три, так? От ми зробили якийсь об'єкт. До речі, це об'єктом може бути, знову ж таки, з бібліотеки. Це просто стандартно ставиться якийсь чорний квадратик. Але ми можемо з бібліотеки брати любий символ. Потім, значить, що ми робимо потім? Зараз, секунду. Ось. Так ми додаємо кількість тих квадратиків. Ну, шикарний інструмент, шикарний. Це якщо треба взяти якісь символи навколо колеса, навколо якогось круглого об'єкту, щось розмістити, якісь. Ну, переважно, якщо в колесо ти робиш і там якісь шурупчики, там, болтики, ти там ставиш, чи воно прикручене, ніби колесо. Ну, от. Можна цифри, от як зараз воно вистроєно, це як цифри в годиннику, так? Получається 12, 1, а ні, не так. Отак. Отак, як годинник. 12, 1, 2, 3 і так далі. Оце отак ставите, і маєте ніби годин, для годинника можна. Ну, зараз ми поставимо. Так. Зараз ми це викинемо. Воно так зберігає, ще раз. Ми виберемо зараз нашого колобка зеленого. І ми його десь отут клякнемо. Тобто, ви самі бачите, як воно працює. Інструмент досить прикольний. Ось. Одне, що вам потім потрібно, якщо потрібно, потім просто вручну. Тому що, як ви бачите, воно крутить. Ми зараз спробуємо ще різні використати штучки. Тому що так як зараз нам прийдеться, от ми виставили, допустимо. І якщо зараз уже виключити цей інструмент, нажати на будь-яку іншу клавішу, там на V, на B, на будь-яку якусь. Зараз, ну, щоб інструмент. Нам прийдеться, якщо нам треба, щоб ті смайлики весь час дивилися, ну, от прямо як оцей, щоб були, то прийдеться їх всіх потім отут якби поставити на місце, от на цю кнопочку нажати. Remove Transform, і воно його кожну поставить рівненько. Молодець. За цей хендл, як ми рухаємо, ми крутимо всю групу. За цей хендл, як ми крутимо, ми збільшимо кількість тих символів. Допустимо кількість, щоб вони не перекривались. Ну, інструмент прикольний.
І то все є в Deco Tools. То все такий інструмент, один, в ньому ми тільки оце третій інструмент. Тобто третій, якби інструмент в інструменті. Намальований він як олівець. У нього картинка точно така ж, як ви бачите, от як олівця, ось олівець, тільки ще з такими крапочками. І в ньому всередині скільки от таких от інструментів є. Деякі зовсім не потрібні, а от цим так, цим я користувався. Це було потрібно. Добре. Значить, Enter. Нажимаємо Enter. О, і воно заганяє зразу в групу, на всяк випадок. Воно працює в групі. Цей квадратик забираємо. Він нам поки що не потрібен. Значить, в групі. І то, що я говорю, потім прийдеться, от якщо нам треба отак, а, навіть тут по нулі, ми беремо отак от, вибираємо і нажимаємо цю кнопку. Ось це, вона збиває всі трансформації, всі оберти, все-все-все. Тобто, лишається в нас та форма, яку ми собі створили, але всі от смайлики стоять правильно. От зараз чуть більше. От вони стоять отакими. Добре. Йдемо далі. Тестуємо далі той інструмент. Переберемо сюди. Виберемо іншу моську. Давайте зайця виберемо. Що, а що? Трохи зайці хай побудуть. Добре. Тест. А якщо цей галочку витягнути, що у нас вийде? Ага. Тобто теж по колу, бачите? Так воно працює. Ага. Ще одне. Бачите, що замітив? Якщо ми зайця ставимо рівно з... Тобто оберт запам'ятовується теж. Відносно кола. Якщо зайця ставимо так, то і всі решта зайці якби на площині по кругу лежать. Якщо ми зайця починаємо обертати... От він зараз ніби вухом лежить на колі, так? Якщо приблизити, отак от приблизити. От він вухом лежить. Тут він якби моською лежав на колі. От він вухом. А отак він вже вухами всередину, виходить. Ну, теж. Ну, цікава штука. Я, правда, не зрозумів, чи то воно... Добре, а якщо зараз ми включимо? От це він був виключений, так? Ми можемо ще одного зайця поставити, наче. Ставимо ще одного зайця. І так можна їх наставити там, я не знаю. А цікаво, чи якщо зараз включити другий об'єкт, чи у нас працює, чи ні. Ух ти. От ми ще одного поставили. Бачите, тут можна. Ну, цікавий інструмент, дуже класний. Мені подобається. Так, це було Rotate Around. Спробуємо вибрати... Верхнє налаштування. О, от воно що робить, значить. Ага. Дивно, дивно. Цікаво. Добре, тепер спробуємо цей інструмент. Ще цікавіше. Обертати взагалі не можна. Але то, що ми ставимо, воно, бачите, симетрія. А, ну так, да, це ж симетрія. Symmetry brush. Це симетричний пензлик, тому воно якби зеркалить. Ну що ж, цікаво ж таке. Зеркалить, причому не просто зеркалить, а по колу, тому що тут у нас смайлік, якби з цієї сторони він правильно стоїть, з другої сторони він догори ногами. Ясно. Йдемо далі. Це ми вже пробували і Write Translation. Значить, тут ми можемо. Ага. Ну, по суті. Це налаштування дуже схоже на попередній, на другий інструмент. В DecoTools той другий інструмент, який ми включали. Дуже подібний на другий інструмент, який заливав площину різними об'єктами. Тільки тут ми ще можемо вибирати кут. Кут, довжину. Дуже цікаво. Я так сильно його тоді не вивчав. От довжина. А там довжина і кут. А тут що було? Ага, тут висота і також кут. Можна тільки кут робити. А тут тільки довжину. Ну, от такий от інструмент. Що ж, цікаво, цікаво.
Цікаво, прицікаво. Бачимо, воно їх розмножує, якщо влізає, доки влізають. Якщо символи починають перетинатись, воно їх не пускає. Є. Ставимо його сюди, в колекцію. От дивіться, я ще стрілочкою, кнопкою V нажав стрілочку. Коли я беру виділення, та, і нечайно зачіпляю інший об'єкт. Якщо я нажму Shift і знову на нього нажму, він знімає виділення. І в нас лишається тільки те, що треба. Ми нажимаємо Ctrl-G, і заганяє в таку ж групу, як і тут. Ctrl-G це група. Ctrl-B це розбити групу. Так от. Є таке. Значить, йдемо далі. Це у нас було третє налаштування інструменту DecoTool. Називалося воно симетрична кістка, Symmetry Brush. 3D Brush. Дивимося, що то за інструмент. Ага. Ну, от воно як. Туди далі воно 3D. Ну, це для трави, це точно для трави. Або для камінців якихось, для якоїсь, бачите, перспективи такої. Максимальний об'єкт 1000. 1000 об'єктів максимально може бути. Дистанція 10% між одним і другим. Тобто звідси воно маленьке, сюди йде, воно стає крупніше. Тут точно травичку вже малювати. Беремо символи травички і робимо таку от. Там вона менша, тут вона більша. Далі це викину, бо щоб не позависало у нас. От я відключив галочку, і вони всі однакові. Розмір робиться однаковий тих об'єктів. Ставимо галочку, воно починає мінятися. Добре. Ну і тут виберемо наших зайців, що нам. Воно ж цікавіше буде. З якими зайцями. Колобками. Чим з якимись точечками. Добре, дивимося, що у нас вийшло. Отак от у нас вийшло. Ніби там навіть. Ніби звітом десь далеко. Йдуть зайці. Десь вони звітом далеко-далеко йдуть, сюди, йдуть, сюди, все ближче, ближче, ближче. І прийшли. Ну що, прикольно. Можна так малювати, або ну, анімувати, не знаю, намалювати точно можна, як летить рій. Намалювати його дві-три бджілки. Або навіть одну і ту ж саму вибрати, ну, як вам зручно. І намалювати, що летить рій. Отак от можна. Теж цікаво. Так, от воно все теж тут. Але воно тут уже в групу, бачите? Воно заганяє в групу сам об'єкт, а не всю групу об'єктів. Тобто вони всі в групі, і всередині ще й в символі. Могли би все в одну групу залити. Добре. У нас це такий 3D brush. Наша 3D brush. Тепер building brush. Якийсь для будівництва чогось. Що воно будує? Немає. А, будинки. Ну, от воно. Бачите? Тобто я навіть ніяких символів не ставив, воно. От воно. Ми будуємо такі будинки. Прикол. От так воно size 1. Можна вибрати другий. Можна вибрати. А, рандом. Це можна бачите, є 4 будинка. Вибраний рандом, тому воно, який ми там ставимо, значить, так воно і будує. Ну що ж, комусь може і таке пригодиться, я не знаю. Я люблю. Чесно, тут, якщо вже отаке, оце вже. Там, де ти свої символи можеш вибирати, там цікаво. А там, де ти. Малюю з чужим чимось намальованим, я не знаю. Ну, хто не вміє малювати, може йому таке і пригодиться, но воно. Ну, тут ніякої творчості взагалі. Тут, ну, що, ну, штамповка якась, де? Як шпалери якісь. Понакидали. Ну, добре. Добре. Чекайте, ми перше ту всю ерунду видалимо. Нажимаємо кнопочку V.
Виділяємо то все і викидаємо. Добре, та й це викинемо, на що воно? Ми ж далі вчимо. Ми вчимо далі. Значить, дивимося. Нажимаємо кнопку U. І беремо друге налаштування пензля, інструмента DecoTool. Називається Decorate Brush. От Decorate, я навіть не знаю. А, от воно, бачите? Як цікаво воно працює. От так от воно працює. Ну, якщо комусь треба, значить, я думаю, знайдуться люди, які і цей інструмент використають цікаво. Називається він Decorate Brush. Він є в інструменті DecoTool. Тобто берете. От, і малюєте такі от. Воно малює рискою. Тобто це не є заливка. Це є олівець ніби. Це все олівцем. Але олівець, до речі, я тоді вам про олівець не розказав. Що олівець також можна перетворити на заливку. З заливкою вже нічого не зробиш, та? Її назад не вернеш. А от олівець можна, навіть треба деколи, тому що олівець насправді важить більше, ніж заливка, тому що там є купа точок і купа згинів, воно багато висить. Якщо ви олівцем щось багато малюєте, воно починає висюче-перевисюче. Важить сильно, висить сильно. Зараз я це видалю. Я вам покажу. Раз ми вже зато побалакали, я вам покажу. От ми намалювали таку от гармошку, гофру якусь таку. Так, вона у нас в групі. Ми її розбиваємо. Я вам зараз Ctrl плюс прибільшу. Воно є лінією. Щоб перетворити його на заливку, це треба брати Modify. Modify нажимати. Потім нажимати втулку ось ось, як там, опцію Shape. І от тут така ще одна опція. Convert line to fill. Тобто перетворити лінію на заливку. От ми нажимаємо, все. А воно вже стало заливкою, воно вже відображається. От як ми зразу виділяємо, бачите, от колір тут. Дивіться сюди, або сюди, воно міняє. Тільки ми виділяємо об'єкт, от воно показує чорна заливка. Тобто тут ми вже, ось, це вже заливка, а заливку ми вже можемо робити і отак. Тобто це вже є не лінія, а от, ну, заливка. Так, далі, це ми так трошки відволіклись, далі нажимаємо U, Decorate Brush. Що тут є? О, бачите, скільки тут є в тому заготовок. Свій, на жаль, символ поставити не можна. Можна вибрати тільки колір, розмір. Колір самої тої лінії. Розмір, відстань, висота, ширина. І все як буде. Дивіться, от хвилька теж, та? Хвилька тягнеться така. Давайте другий виберемо колір, хто буде такий зелененький, не знаю. От ще якась лінія. А, штрих-пунктирна така от лінія. Воно цікаво, воно так як ти його тянеш, а воно вже як анімація якась. Таке враження, що як ніби анімація, хоч бери і знімай зразу. Прикольно виглядає. Добре. Йдемо далі. Line 4. Сам 4. Треба пробувати. Ага, штрих пунктирна, не просто рисочки, а вже. Ні, давайте ми зробимо червону, як вогонь, щоб її було прям видно. Йдемо далі, п'ята. От такі от колючки, їжачки, не знаю, травичка. Далі. Ага, от такий орнамент. Ну, кружочки, що яйця навіть. Тобто яйця, овали, то не кружочки, то є самі настоящі яйця. Далі йдемо. О, бачите, що там? Канат, виходить. От канат. Хто малює якісь відкриточки, бах, зробив собі таку штуку, розбив її на заливку, позаливав між ними
ну, якби залив його кольором і все, і маєте вже мотузку таку канатну. Цікаво. Добре. Далі, що тут у нас? Ага, такі от трикутнички. Дуже-дуже великі. Такі от. Ми швиденько все пройдемо. Бо, в принципі, ноти є. Щось до ногами. Ага, дивіться, який прикол. Як тянеш сюди, воно тягнеться до ногами. Як сюди тянеш, то тягнеться правильно. Цікаво. А ну ми зараз його почистимо. І наново. Вон по кругу. А, догори ногами. Ну так, воно вже хоче по кругу йти, тому й догори ногами. Добре. Ноти. Стрілочки. От, стрілочки прикольна штука. Стрілочки деколи і в ігрі треба щось там показати кудись. Цікаво, цікаво. Добре. Не знаю. Кишки якісь чи що. Такі от ромбики. Сердечки. Сердечко. О, зірочки. Прям татуїровки якісь. Так. Такі зірочки. Навіть не знаю, на що тут подібне. Такі от орнаменти якісь. Знову трикутники. І... Останнє у нас це листочки такі. Це типу лаврові листочки малювати. А ми попробуємо взяти жовтенький колір, може то буде класним видно листочки. От такі от листочки. О, як вони тягнуться. Ось. Є. Добре, хватить бавитися, то я... А то я дивлюсь, що це цілий урок теж зараз. Ще години затягну, йолки-палки. Зберігаємо. Ось зараз нажимаємо Ctrl-S. Нажимаємо кнопку U і пробуємо. О, то, що я говорив, Fire Animation. То, що я і говорив. Це якраз Deco Tool Fire Animation. То, що я і казав, що для лінивих. О, стоп, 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 стоп. А, назад. То, що я і говорив. Для лінивих малюємо анімацію вогня. Можна його на місці нажати. На місці вийде отак. Можемо чуть вверх. Чи то не місце. Зараз подивимося, що з того все вийде. Чи я дуже багато потримав, чи що. Ой. Анімація вогня. Багато хто користується, всякі інді-девелопери. Ті девелопери, які люблять робити ігри такі всякі, якби там, де не графіка важлива. Там, де от, коли роблять там якісь стрілялки з тікменами, що там персонаж, то по суті кружочок чорний, замість ручок і ножик, чи палички. Ну, пістолет може бути, якби намальовано. Один пістолет, одна зброя може у них бути промальована, а може навіть і зброя, от, як кусок палки. Це отам, от такі от вогні, всякі взриви, такі от можуть використовувати. Щось не проканало. Пробуємо ще раз. Може, треба в бік повести. Ага, end анімація, щоб анімація закінчувалась. От як ми бачимо, що у нас вийшло. Як ми бачимо, я провів тим пензликом.
який називається, значить, інструмент Deco Tool під налаштування Fire Animation. Так? Я провів просто по сцені, і що мені вийшло? От воно все то і занімувало саме. Тобто хтось скаже, вау, як круто, як то класно, блін. Ну, воно цікаво, я нічого не кажу, воно цікаво, воно прикольніше все-таки, коли ти малюєш вогонь сам. Коли ти, якщо він статичний має бути, ти його повністю анімуєш. Якщо він має бути якийсь про отак от летіти програмно, то ти анімуєш там, то вже інша специфікація, ти його робиш. А програміст бере і частинки, от якби частинки розкидає, але ну, частинки, отак, щоб вони закінчувалися, але всередині програється анімація то, що ти занімував, того вогню, якого ти занімував. Ну, хто не вміє, тому хто не вміє малювати або не любить, бо вогонь, в принципі, взагалі воду, вогонь, всякі якісь такі ефекти, багато людям ну, важко малювати з тих чи інших причин, навіть нормальним художникам, не всім то якби нормально. Коли хтось малює шикарно бекграунди, хтось персонажів, а хтось там, не знаю, спецефекти шарить нормально. От, хто не вміє, може цим користуватися, таким вогнем. Так і вогонь робить. Можна йому колір міняти. Зараз зажимаємо лівою кнопкою миші тут і нажимаємо Remove Frames. Це теж викинемо. Так, можна поміняти колір. Можна налаштувати. Тут можна поналаштовувати багато чого. Можна зробити, щоб воно полетіло, наприклад, там. І вийде отака анімація. Ми її програємо. Щоб програти анімацію, яка в нас вийшла, щоб програти оцей скачок, так? Щоб програти скачок, можна на таймлайні подивитися, але щоб подивитися його в флешплеєрі, треба нажати Ctrl-Enter. Ctrl-Enter, і ми бачимо, як наш вогонь скаче. Така от вийшла анімація. Векторна. Автоматично, взагалі нічого не прикладено, ніяких зусиль, просто показав траєкторію. І отут чуть-чуть по, ну, тобто показав траєкторію, тут чуть більше помахав, щоб тут ніби воно якби, ніби сюди вогонь основний впав, і тут він чуть-чуть погорів. Все. От така от штука. Так, знову виділяємо з останнього кадра, тягнемо до передостанньої, нажимаємо Remove Frames. І все то викидаємо. Ну, це такий вогонь. Далі. Далі йдемо. Нажимаємо U. Це у нас знову інструмент Deco Tools. І тепер ми беремо Frame Brush. Frame Brush. Що це за Frame Brush? А це отака от штука. Ми бачимо. Що вона малює? Непонятно. Ну, почалась вона малюватися з жовтого, перейшла на червону, коричневу, зараз малює чорну. Що нею малювати? Також не зрозуміло. Не знаю. Ну, так воно малює. Два пікселя можна вибирати. Бачите, тут під настрой. В цього налаштування Deco Tool. Під налаштувань нема. Можна тільки от, два пікселя написано, розмір, все. І якийсь колір. Колір. Все, більш нічого. Тобто тут мало. Ну, є такий. Добре. Це добре, значить про нього багато говорити не буде. Є от такий інструмент. Видаляємо. Йдемо далі. Нажимаємо U, Deco Tool. Беремо наступне налаштування. Це Flower Brush. Ну, теж є різні кольори, по суті. А ну, зараз ми візьмемо. Щось мені здається, що воно теж заповнює іменно якусь, щоб не заповнювало нам цілий екран, ми зробимо рамочку і пустимо той інструмент там всередину. Ага. Значить не так. А, от воно працює. Ну, отак от воно працює. А от такі от воно робить квіточки. Навіть не знаю. Ну, напевно, це потрібно тим, хто, знову ж таки, не дуже вміє малювати, але поставив якусь собі картинку, фотографію, ще щось, і хоче, стоп. І хоче квіточками то все якось
Напевно, так. Зробити чи що? Добре, що ця кнопочка означає? Ага, це вже бачить цікавіше. Це ще й крім того, воно тягне нам гілочку. Там воно якось в хаотичному порядку ліпило листочки, квіточки. А з тою галочкою воно нам тягне якби цілий. Значить, букет. От вони так хоп і затягнули. Зробили отаке. Ну, таке, бачите. Автоматичні такі всякі малювалки, виходить. Добре. Йдемо далі. Інструмент Deco Tool. А, стоп. Ми ще Flower ми ще не допоказали, тому що тут є ще одне підналаштування. Rose. Тож теж саме тільки рози пішли. Теж саме тільки якісь ще інші квіточки. Кольори можна міняти. Можна фіалки зробити. Якісь berry. Ага, от такі от кленові якісь листочки. От тепер дійсно все. Тепер ми цей інструмент під налаштування на це продивились, йдемо далі. Значить, нажимаємо U. Інструмент Deco Tool. Слідуюче налаштування Lighting Brush. Щось зі світлом. Ага, бачите, воно нам робить блискавки. Це якщо комусь треба блискавку вималювати. Бачите, з одної точки тримаємо, це така от штука виходить. Ну, що ж, цікаво. Цікаво. Якщо нам треба зробити блискавку, берете Lighting Brush в інструменті Deco Tool. Берете Lighting Brush і виходить така штучка. Також можна налаштовувати колір. Про це Animation. Animation, до речі, можна включити. Це вийде так же само, як з вогнем. Тобто, ми включаємо кнопочку Animation і проводимо кудись там лінію. І вийшла анімація. Ну, тут тільки три кадри, тому що... Зараз я зроблю тут пустий один кадр. Тому що блискавка більше, напевно, не цей. От, виходить така блискавка. Ну, воно буде завжди різне, воно генерується собі рандомно, як хоче, так що... Там може бути зовсім... Пустий кадр поставити, F7 кнопка. Отут, щоб був пустий кадр, виділяємо і от тут дивіться, ніякого не було, так? Ось, ніякого нема. Виділяємо перший кадр, ну тут ніби нічого нема, просто область така, і нажимаємо F7. Тоді виходить пустий кадр, і тоді в ньому можна малювати. Значить так, йдемо далі. Deco Tool, під налаштування, Particle System. Не знаю, ну тут дуже багато налаштувань. Також можна вибирати, замість квадратиків можна вибирати символи. Оу, понятно тепер. Це типу якийсь дощик робити. Прикол. А ну ми вернемося назад. Пробуємо ще раз. Але пустимо вже зверху. Прикольно. Ctrl-Enter і подивитись, що у нас вийшло. Не знаю, дощик не дощик, але щось зверху явно падає. І то прикольно. Давайте виберемо зайців наших. Смайлік. Заєць. І пробуємо те ж саме. Хо-хо-хо. Цікаво. Я вже призабув, що я просто ці інструменти, якби, іменно в роботі вони не використовуються. В роботі робиться, ну, я вам покажу потім, як вийдемо малювання персонажів якихось, фонів, взагалі, як покращити своє малювання, як зробити, ну, коли персонажі там трошки по-інакше, коли фони, от як фони намалювати, щоб, я вам покажу, як спрощувати можна під час малювання, цікавий спосіб. Ось так от воно сипеться. Що ж, такий інструмент. Далі ми це все видаляємо. Remove Frames. Це теж видаляємо. Нажимаємо кнопку U, Deco Tool. І включаємо передостаннє налаштування інструменту Deco Tool. Smoke Animation. Ну, це так само, як дим, по суті.
Також можна зробити таку штуку, щоб щось впало і задимілося. І зробиться така анімація. Ого, поперло. Добре, є. І нажимаємо Ctrl Enter, щоб продивитися анімацію. Така от анімація виходить з диму. Але цікаво, чи можна там в диму поставити свій символ. Було б цікаво, тому що можна намалювати хмаринку таку свою диму. І вийде цікаво. А, не можна, не вийде цікаво, тому що не можна. Тільки їхні, можна тільки кольори вибрати, розміри всякі. І все. Нічого. І останній, значить, зараз під налаштування, значить, інструмента. Інструмент, нажимаємо кнопку U, інструмент DecoTool, і останнє на сьогодні під налаштування, і так дуже, знову вийшло дуже довго, думаю, буде швидше. Ну це один, це все про один інструмент, ми тільки що розказали. Оці всі, всі, при всі ці налаштування, то один інструмент. От, значить, Tree Brush, це дерева малювати, я так розумію. Я так розумію, що малювати дерева. Інструмент, який малює дерева. Отакі от у мене, отакі у мене дерева. От як ми пускаємо, так воно малює. Так. Значить, тут є ще вибір. Тобто в інструменті DecoTool з опцією Tree Brush. Ага, це бачите, галочка стояла на третьому місці отут. Отут їх оце скільки дерев різних, я так пам'ятаю. Давайте виберемо перше, спробуємо. Кожне. Значить, такі кущі у нас якісь виходять. Добре. Ідемо далі. Знову якісь кущі. Це вже було. От такі от кущі. Ну, воно щось дуже все подібне, якщо чесно. О, це щось інше. Такі от дерева. Найкраще все-таки стилізувати, придумати все своє, чесне слово. Тому що це все таке... Той вогонь, то все. Комусь воно може прийняти. Я ж говорю, пригодиться тим, хто не вміє малювати, а програміст. О, бачите, як крутиться, як горох. Якась така лоза тягнеться. Хто не вміє малювати, програміст якийсь хоче сам зробити, а не знайде художника, він може цим скористатися. А так, ну таке, воно ніби і цікаво, бо все-таки все програмно робиться. Ну, все-таки рівень не той, нема ще такої ні одної програми, щоб без рук художника взялося щось саме автоматично, ти ввів якісь там параметри, мені треба персонаж такий, от смішний персонаж, або мені треба воїн, такий от воїн такого-то росту, і воно тобі вималювало йому таке, як ти хочеш, нема такого. І ще хто знає, скільки буде, хто знає, чи буде. Може колись буде там, через років 100-200. Надягатися буде не планшет ваком, а на голову якийсь там, блін, не знаю, обруч надінеться. І ти собі в голові уявив персонажа, хрясь, і воно все намалювалося. Може так колись буде, але поки що все. Поки що ці всі цяцьки, це, бачите, як дитяча іграшка. От дитині включити, щоб він помалював, ого, він буде тішити, що він намалював. А краще вчитися все-таки самому. Це і цікаво, це дуже цікаво, щось самому придумати, взяти якогось персонажа, стилізувати, класно придумати. Мені дуже, мені часто буде цікаво. Тому, в принципі, їх художником не став. Ось. Тут фрагі таке от. Зараз мені їх так дуже-дуже швиденько, бо час вже дуже мало. Вже нічого не видно. Давайте я все-таки стру. І кнопочка V. І тут ще буквально пару тих налаштувань. Тих дерев. Вон, бачите, і такі якісь пальми. Що там пальми, що це таке. От якісь такі кущики. Це круг-круг якось віконця, мабуть, то як намалювати віконця, да? Щоб по стіні повзуть такі, можна такі використати. Так. Ще зовсім трошки. От лисики з дерева, бачите? Лисе, зовсім лисе получається. Кнопка U. Інструмент DecoTool. Tree Brush.
Ага. Ну, щось зовсім дивне. Ти не знаєш. І останнє налаштування в тому інструменті отаке от. Не знаю, це взагалі якісь коріння, виходить. Це коріння малювати. Може бути. Добре. Віддаляємо це все. І швидко двоє. Кнопочка U. Deco Tools. Це вже був останній. От, нарешті. Нарешті. От я хотів. Попереднє було відео велике. Через те, що я оці інструменти всі розглядав. Причому так швидко спішив, як міг. Думав, що тут по одному інструменту вийде по хвилин 15-20. А вийшло вже, напевно, більше години знову. Не знаю. Ну, про ці про піпетки залив, це точно вже буде менше, ну, вибачайте, знову вийшло велике відео. Всім па-па. Дякую, що дивитесь. Далі буде ще цікавіше. Як тільки ми вивчимо всі інструменти, буде все цікавіше. До нових зустрічей. Всім па-па.